Роберт Шеклі, Запах думки Короткий зміст. Лірой кліві, водій почталета 243. Він віз поштовий вантаж на космічному кораблі. Корабель був несправний. Лірой кліві встиг долетіти до кисневої планети ЗМ 22, після чого корабель вибухнув. Прокинувшись кліві, побачив білку з зеленим хутром без очей і вух. На цю білку напав такий же вовк і з'їв її. Кліві знову втратив свідомість. Ввечері він прокинувся і побачив перед собою зеленувато чорну пантеру. Він почав думати про неї, і та стала наближатися до нього. Коли Кліві не думав про пантеру, вона не поспішала до нього. Ця тварина теж була без очей і вух. Потім Кліві придумав, що він пантера самка. Перед ним виявився самець. Він помирликав перед кліві і втік. Кліві здогадався, що тварини приходять на запах думки, і кожна істота випускає свій запах. Кліві думав, як би так сховатися і дочекатися рятувальників, поки його не оточили вовки. Тут же перед ним з'явилися вовки і пантера. Вони стали нападати на кліві і оточили його. Один вовк накинувся на кліві, і він уявив себе змією. Але тіло видало кліві. Він від страху кинувся від вовків навтьоки. Він уявив себе птахом і, ніби злетів у небо, і почав кружляти над звірами. Хижаки підскочили вгору, намагаючись зловити кліві, а він заткував назад, щоб піти від них. Пройшов ще один день рятувальники не прилітали. Якщо будуть занадто довго баритися, Пантера подумав кліві, і Пантера з'явилася біля нього. Краще вже мати справу з вовками, подумав кліві. Біля нього з'явилися вовки. Тоді Кліві уявив себе кущем, чим викликав розгубленість звірів. Скоро на кущ сів дятел і почав клювати кліві в шию. Він схопив птицю і шпрунув її в пантеру. Тут кліві подумав, що тепер він труп. Звірі втекли від кліві трупа. Прилетів стерв'ятник, тоді кліві побажав мати хоча б факел, щоб віджахнути його. І він точно факел почав розпилювати вогонь сюди. Почалася пожежа. Але раптом кліві облило водою, пішов сильний дощ і захасив вогонь. Він отямився вже на рятувальному кораблі. Перед ним стояв поштмейстер. Ти був на волосок від загибелі, сказав він. Ти стояв у центрі найлютішої степової пожежі. Постій, а як вийшло, що на тобі немає опіків?